Поліцейські затримали 58-річного жителя Бауцької ОТГ за підозрою у вбивстві дружини. Кілька днів тому в одному з сіл за місцем мешкання сімейної пари правоохоронці виявили господиню в закривавленому одязі і без ознак життя. Господар, якого копи розшукали в населеному пункті, пояснив, що під час спільного вживання алкогольних напоїв вони з дружиною посварилися. Жінка не припиняла лайку і він, розлючений, вдарив її кухонним ножем у живіт. Поліцейські вилучили з місця події знаряддя злочину та одяг фігуранта зі слідами крові. Речові докази направили на експертне дослідження. Слідчі затримали чоловіка у процесуальному порядку і повідомили йому про підозру в умисному вбивстві. Цей злочин передбачений частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.